Так отець Максим закликає на ранкову молитву, першу українську ранкову молитву до Свято-Михайлівського собору. У храмі сьогодні порожньо, каже отець Максим, вже після служби, бо люди ще не знають, що церква працює у звичному режимі. Можна приходити до храму, ставити свічки, молитися, звертатися до духовенства за допомогою. Храм заходимо через центральну браму. Поки тут порожньо, священик проводить екскурсію собором. Спершу веде до головної святині – мощей святого Макарія. Вони знаходяться в нашому Свято-Михайлівському гарнізонному соборі міста Черкаси. Тому всі парафіяни, прихожани храму можуть прийти і приклонитися до мощей преподобного Макарія Канівського. Гріб Пресвятої Богородиці, в якому лежить образ Пресвятої Богородиці, покладеної до гробу. Також у нас є дуже багато в храмі святих ікон, які допомагають, до яких можна звертатися, просити молитов і об'єднуватися до спільної молитви за мир і благополуччя нашої держави. Ці барикади не розбирали умисно, каже священник. Ці речі ще стоять як в підтримку і оборону, щоб московські прихожани, московська свита знову не вернулася в наші храм. З учорашнього вечора і протягом ночі, говорить отець Максим, священники описували все, що є у храмі. Вчора після заходу до храму було виявлено, що пропала ікона, яка, мабуть, була дорогоцінна для них, а також для нашої громади. Далі в храмі залишилося все начиння храму, ікони, мощі святих, підсвічники, аналої. Головне, це все те, що зараз в храмі було описано, приєднано до громади. Благочинним собору призначений отець Володимир. Говорить, храмове начиння ніхто не забрав, бо московське священство було переконане, що нікуди звідси не піде. Думали, що їх багато людей, містян, підтримує. Але час змінився. І люди свідомі. І дали їм зрозуміти, що російському осередку не місце в Черкасах. Після звільнення храму, каже священник, вже думає про більш буденні речі – комунальні. Все в процесі, думаємо, тому що опалювальний сезон вже не за грами, він вже фактично буде відкриватися. І ми продумуємо, вивчаємо, де тут що знаходиться, і все буде добре, все буде діяти, буде тепло, буде зручно. Територія храму нині під посиленим наглядом поліції та добровольчих формувань територіальних громад, але вільна для відвідувань парафіян, пояснює отець Володимир. Адміністративні приміщення загорожені стрічкою. Це головне управління єпархії. Всередині ще напередодні відпрацювали поліцейські. Провели огляд, опечатали кабінети, а зараз охороняють від сторонніх. Двері відкриті лише до кількох кімнат. Одна з них схожа на вітальню. Тут меблі із різьбленого дерева та коробки з-під алкоголю. Заходимо і в кімнату навпроти. Це робочий кабінет митрополита Феодосія. Ця література на столі – частина тієї, що була у шафах, більшість російською мовою. Беремо одну з книжок – проєкт «Росія». «Росія – наше діло. Не сомневаемся, что все, кто разделяют идею, найдут способ приложения своих сил на благо Отечества. Не будут ждать, когда образуется какая-то партия, к которой можно присоединиться». Тут теж масивні дерев'яні шафи та шкіряні дивани, а ще ось такий бар-глобус. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.